В українському календарі з'явилося нове свято з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності України. 14 березня українці відзначають День українського добровольця. Нове свято вже пішло в народ. 14 березня у Пирятинському ліцеї педагог-організатор Наталія Половка зібрала в актовій залі учнів для знайомства із добровольцями. Діти змогли поспілкуватися з людьми, які в свій час пішли захищати нашу державу. Гості заходу – бійці 93-ї окремої механізованої бригади – прапорщик Станіслав Томко та сержант Андрій Польовик. Чоловіки пішли захищати країну ще на початку бойових дій. Все вчилися з нуля – воювати, стріляти, води. Не було у нас ні фахівців, ніде нікого, нічого. Все, хто що вмів, як вмів, переучувалися, пересаджувалися, приходилося. Вони, Андрюша не дасть брехати. Робили зборні команди, на усилення блокпостів їздили, витягували хлопців. Хто як міг, так і робив. І ще хочу поблагодарити всіх дітей Пирятина, не тільки Пирятина, всієї України, за вашу підтримку, за ваші малюнки, письма, на руки, пов'язки, всякі вироби, ангелочки, хрестики. Це дуже допомагає. Військові запалили свічу пам'яті за тих, хто не повернувся живим із зони АТО. Учні підготували для гостей номери, які нікого не залишили байдужим. Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її – то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знан не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля. В залі були присутні учні, які через бойові дії на Сході були змушені покинути свої домівки. Ми з моєю сестрою переселенці з Донбасу, з Донецької області, Артемовська. Ми живемо в Пирятині вже 2 роки. Ми біжали від цього жаху куди подальше. І благодаря добровольцям, воїнам, ми знайшли місце там, де тихо і спокійно. Сьогодні День добровольців, і ми поздравляємо вас з вашим днем. Желаємо щастя, здоров'я і всього найкращого. Доброволець той, хто за покликом серця ризикує життям, щоб захищати кожного з нас. Це свято потрібне, тому що в 14-му році самі перші були, це були добровольчі батальйони. Благодаря їм ми успіли наростити сили Збройних сил і виступити на захист нашої держави. У Пісках ми поряд, бок о бок з правим сектором, це взагалі люди, так сказати, це дуже мужні, патріотичні, і це дійсно цей день для них буде святом, такий як для Збройних сил День захисника Вітчизни, у нас свій праздник, в Добробаті буде теж свій, вважатиметься їхній ісконний день.